Олеся Маркітан показує 80-річну абрикосу на подвір'ї. Говорить, в сезон з неї можна зібрати 30 відер фруктів. Створювати крафтове варення почала давно, коли ще працювала журналісткою. А ідея виготовити варення для кожного з факультетів школи чародійства Хогвартса виникла завдяки сину. Гаррі – це улюблений герой. Гаррі – це улюблений герой дитинства мого сина. У нього на поличці і досі стоїть повне зібрання пригод хлопчика-чарівника. Тому, коли я думала, які подарунки зробити до Нового року, в першу чергу згадала про Гаррі. І до того ж зараз 20-річчя Патеріани, тому перший подарунок, який я зварила, це був Гаррі Поттер. Гриффіндор, а це Слізерін – зелена і жовта. Кухня-майстерня Олесі налічує десятки видів варення та соусів. Жінка багато експериментує та використовує нетрадиційні інгредієнти. Останнє, що я встигла зашліфувати перед самим Новим роком – це селера. В мене є селера, відварена у вигляді варення і є у вигляді соусу. І те смачно. І ніколи не скажеш, що це один овоч. Олеся розповідає, що всерйоз зайнятися створенням варення та змінити професію наважилася під час пандемії. 10 років – це час, коли я свідомо почала збирати рецептуру. У мене на сьогодні понад 250 рецептів варення, яке є в моїй колекції. Хоча варити почала ще раніше, а в пандемії все так склалося, я вирішила змінити професію. Остаточно піти з журналістики почала думати, чим мені займатися. А оскільки у мене зібралася критична маса баночок, я вирішила зайнятися солодкими заготівлями. Своє варення Олеся називає казковим не тільки через авторські рецепти. Окрім варення, в колекції Гаррі Поттера можна, наприклад, знайти карту мародерів. Всі варення у мене мають бути з прив'язкою до факультетів Хогвартсу. Яка найголовніша риса – це колір. Тому всі джеми і конфітюри я спочатку відбирала з кольоровою гамою. Гарбуз – це помаранчевий колір, зелений – це ківі-яблуко, вишня – червоний. Спочатку це був колір, а потім я почала думати, що подобається дітям. Також є колекції, присвячені казкам. А до варення у співавторстві з друзями жінка записує аудіоказки. Одну з таких серій планує випустити у новому році. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.